Нові санкції проти Росії не покращать становище Олексія Навального. Про це заявив міністр закордонних справ ФРН Гайко Мас. Він виступає проти посилення антиросійських санкцій, натомість наполягає на необхідності діалогу з Москвою. Тим часом сам Олексій Навальний припинив кількатижневе голодування через серйозні проблеми зі здоров'ям. Більше дивіться у сюжеті. Вже кілька місяців російський опозиціонер Олексій Навальний відбуває покарання у виправній колонії Володимирської області. Втім, акції солідарності на його підтримку тривають і досі, як на місцевому, так і міжнародному рівні. Минулого тижня на вулиці Росії вийшли тисячі прихильників політика. Тоді ж мирні маніфестації в більшості міст завершилися жорстокими затриманнями. Як повідомляють місцеві правозахисники, того дня затримали кілька тисяч активістів. Тим часом парламентська асамблея Ради Європи закликала Росію виконати рішення Європейського суду з прав людини та негайно звільнити Навального через стан його здоров'я та провести розслідування щодо отруєння новічком. Текст резолюції підтримали 105 депутатів, проти виступили 26, утрималися 11. Асамблея вважає, що попри заяви російської влади про те, що стан здоров'я Навального задовільний, те, що виглядає як незабезпечення Навального адекватно медичною допомогою, може підпадати під третю статтю Європейської комісії прав людини – заборона нелюдського поводження чи покарання. У свою чергу російська сторона заявила, що не виконуватиме ні резолюцію ПАРЄ, ні інші політизовані рішення інститутів Ради Європи. Про це повідомив віце-спікер Держдуми Петро Толстой. За його словами, Навальний засуджений за шахрайство і не є політв'язним. Росія не виконуватиме політизовані рішення ЄСПЛ і інших інститутів Ради Європи ні щодо Криму, ні щодо Навального, ні будь-які інші резолюції, якщо вони прийняті за відсутності нашої делегації, суперечать нашій конституції або рішенням російського суду. Тим часом сам Олексій Навальний після майже місячного голодування оголосив про його припинення. Про це він повідомив у соцмережах. Напередодні політик кілька тижнів скаржився на біль у спині та ногах. Відмовився від харчування він у знак протесту, аби до нього пустили незалежних медиків. Лікарів таки пустили, однак стан здоров'я політика значно погіршився. Лікарі, яким я цілком довіряю, вчора випустили заяву про те, що ми з вами добилися достатньо, щоб я зняв голодування. Ну і скажу відверто, їх слова про те, що аналізи показують, через мінімальний час лікувати не буде кого, видаються мені такими, що варті уваги з огляду на прогрес і всі обставини, починаю вихід з голодування. За правилами це займе ті самі 24 дні і кажуть, це навіть важче. Втім, питання щодо санкцій проти Росії досі тривають. Напередодні міністр закордонних справ ФРН Гайко Мас виступив проти посилення антиросійських санкцій. Натомість наполягає на необхідності діалогу з Москвою. Новини «Правда тут».